9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Доба на сході країни минула без втрат. Окупанти здійснили 12 обстрілів. З важких мінометів били у районі Попасної на Луганщині та Пісків поблизу Донецька. На інших напрямках гатили з гранатометів і стрілецької зброї. Біля Опитного вогонь вели ворожі снайпери. За інформацією розвідки, українські військові минулої доби знищили одного бойовика, ще трьох поранили. Наш кореспондент Руслан Смещук напередодні побував на одному з передових опорних пунктів на Світлодарській дузі. Його матеріал далі. Сотні метрів окопів, пробитих майже у суцільному камені. Навпроти окуповане Дебальцеве, позаду селище Луганське. Це позиції української армії на Світлодарській дузі. Останнім часом ситуація тут загострюється. Найімовірніша причина – ротація бойовиків. Проводилась ротація у них між батальйонами. У них є один батальйон більш слабкий на озброєння. Він веде себе більш-менш тихіше. Зараз заїхали хлопці з їхньої сторони, які, як кажуть, активні більше на війну. Тому от ще до настання воєнного стану у нас вже було таке невелике загострення, працювали великокаліберні. Великі калібри – це заборонені міномети, а також бронемашини піхоти першої моделі. Тут їх називають копійками. А крім цього, українські позиції найманці постійно обстрілюють із великокаліберних кулеметів та гранатометів, переважно вночі. У останні дні з копійок стріляли, у нас якраз лягали, там навіть в полі видно розриви. Там 82-гі міни прилітали. По обичному стрілкотня, утьоси, ПКМ. Більш агресивно почали відноситися до всього. Тобто раніше там ти міг поверху пройтись, допустимо, і нічого. А зараз може, допустимо, іти, і вже почнуть, допустимо, щось над головою свистіть, може начати. Іноді ворог підходить ближче. Так, нещодавно ці позиції намагалися захопити дві групи бойовиків. Діяли злагоджено та вміло. Проте й українські вояки не пасуть задніх. Вчасно помітили і щільним вогнем відігнали від армійських укріплень. Виділилось дві групи. Одна з лівого фланга, друга з правого фланга. І були обнаружені, і далі отпори, і отошлені. По нашим даним, по розвідці, то їхня була ціль захватити дві позиції, скажімо так. І от вони старалися. Одна група відлікала, а вторая хотіла іменно подойти. Така в них була ціль. Ну а поки бійці воюють із ворогом на передовій, інші українські вояки в тилу допомагають місцевим мешканцям. Одразу у кількох містах і селищах роздавали продукти харчування та ліки пенсіонерам і багатодітним родинам. Руслан Смещук, Андрій Костюк та Анатолій Воробей. Новини, телеканал «Інтер». Україна отримає 55 сучасних гелікоптерів «Airbus» для поліцейських операцій. Напередодні міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков відвідав німецький завод, де складають ці машини. В Україні вертольоти виконуватимуть ті самі функції, що і в Німеччині та Франції. Це пошук злочинців, рятувальні операції, контролювання кордону. Особливо у малодоступних зонах, наприклад, Чорнобильській. Під кожне конкретне завдання гелікоптер можна переоснастити за 40 хвилин. Система авиационной безопасности Украины, которую мы сейчас формируем в течение ближайших лет и которая заработает в полной мере в 2021 году, тем не менее будет пополнена 55 вертолетами Airbus Helicopter, в том числе 145 машинами с современнейшими моделями этого года выпуска, самыми современными, что есть в мире, со всей новой авионикой, со всеми новыми техническими доработками. Ми шукаємо людей, які зникли безвісти, наприклад, у горах, переслідуємо злочинців. У разі масштабного ДТП чи заворушень на масовому заході здійснюємо відеозйомку і передаємо матеріал колегам у режимі реального часу. Оперативний резерв першої черги Збройних сил України становить понад 200 тисяч вояків, повідомив заступник начальника Генштабу ЗСУ Артур Артеменко. За його словами, у військових комісаріатах спостерігають позитивну тенденцію виконання плану завдяки резервістам-добровольцям, які самостійно, без оповісток, прибувають до частин. Крім того, Артеменко повідомив, що масові збори планують завершити до новорічних свят. З 3 грудня розпочався новий цикл масштабних зборових заходів, на які поетапно залучаються резервісти та військовозобов'язані переважно з бойовим досвідом. Сплановано проведення зборів у складі бригад з терміном до 15 діб, так і в складі навчальних центрів з терміном підготовки до 20 діб.
Українські дорожники і далі вражають своїми технологіями будівництва шляхів. Цього разу відзначилися прикарпатські фахівці. Поклали асфальт просто у сніг. Чому затіяли ремонт взимку і скільки прослужить нове покриття, з'ясовували наші кореспонденти. Дорога Івано-Франківськ 3. На дворі мінус 3, а дорожники, не покладаючи рук у снігопад, стелять новий асфальт. От дивіться, кладає асфальт, дуже файно, на сніг. Навіть не вбирають сніг, не просушують дорогу по технології. От він. І йдемося далі. Що ти робиш? Кіно і німці. Попри негоду, робітники працювали цілий день. Відремонтували більш ніж півкілометра шляху. Та гади, ціле літо, яке було файно, а вони знайшли собі на ось. На під зиму. Що рейдер не прийшов, то не порівняв. Не дивно, гравером проїхати, вже асфальтом не будеш їхати. Чи довго прослужить відремонтована дорога? Люди сумніваються. Я не сподівався, що будуть цього року робити дороги. Якщо зимою роблять дорогу, то автоматично дорогу не буде. Навіщо у негоду вкладали новий асфальт? З таким питанням йдемо до виконавців. Та у будівельній фірмі говорити про це відмовились. Добрий день. Ми шукаємо фірму ПБС. Можна давати? Не можу я давати ніякий телефон. Я вам не можу допомогти нажати. Хтось з керівництва хотів прокоментувати ситуацію. Спробуйте офіційно звернутися з листом. За словами співробітників будівельної фірми, усе керівництво і зараз на дорозі. Займається ремонтами. Все керівництво у нас знаходиться на дорозі. Така ситуація, ви ж бачите, сніг. А ремонт десь ще проводять, ви не знаєте? Ну, звичайно, що проводять. На даний час? Так, по обласним дорогам, мости, дороги. Відмовили в зустрічі нашій знімальній групі і в службі автомобільних доріг, яка замовила ремонт. До кого? До керівника, до Буджука. Його немає, він відряджений. Утім, прес-служба шляховиків свою роботу все ж таки прокоментувала. Інженер відділу технічного контролю саду запевнив, при укладанні асфальту будівельна фірма дотрималася усіх стандартів. Асфальтобетон застосовувався з модифікованих бітумів. Ну, на мій погляд, я бачу, тут роботи виконані нормально, якісно і без будь-яких претензій до підрядної організації. Чи можна вважати снігопад належними погодними умовами? Експерт не уточнив, але пообіцяв, уже днями візьмуть зразки постеленого асфальтобетону і проведуть лабораторне дослідження. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У львівських дитсадках бракує вихователів. Сотні вакансій, а от охочих виховувати малечу немає. Чому, дізнавалися наші кореспонденти. Ти будеш котиком, тепер будемо вибирати мишку. Домовилися? Марія Саноцька вихователем у місцевому дитсадку працює 14 років. За свою роботу отримує трохи більше 6 тисяч гривень. Це дуже мало. По можливості працюю більше годин. Ніж на ставку, щоб вижити, можливо, в мене теж своїх двоє дітей дошкільного віку. Вихователів не вистачає, каже завідувачка цього садочка. Більше 2 років шукають педагогів. Утім, працювати за зарплату трохи більше 4 тисяч гривень охочих немає. 70% вихователів, вони працюють на 1,5 окладу. Тобто це є майже впродовж дня. Для жінки це є складно, бо всі вони є матерями, всі вони мають власних діточок. У місті наразі 250 вільних посад вихователів. Бракує також психологів, асистентів вихователів у дошкільних навчальних закладах. І це ще близько сотні вакансій. У педагога, котрий тільки-но закінчив університет, зарплата невелика – 4169 гривень. Із них 10% – це доплата з міського бюджету. На 10% ми для всіх збільшуємо заробітну плату. Це вирішить проблему в садочках? Частково, ну, по крайньому разі, частково. Для людей це також, слухайте, зайвих 400-600 гривень – це серйозні гроші. У держбюджеті на наступний рік передбачене підвищення оплати праці освітян на 9%. Однак збільшувати зарплату вихователям повинні з місцевих бюджетів, вважають у Міністерстві освіти. Працівники сфери дошкільної освіти, їхня оплата праці йде з місцевого бюджету. І, відповідно, місцевий бюджет може заохочувати, якщо в них є криза, системі дошкільної освіти. У міській раді іншої думки. Ми би дуже хотіли, щоб держава підвищила посадові оклади. Ви ж розумієте, що освіта – це та галузь, яка фінансується державою. Схоже, наступного року у гаманцях вихователів суттєво не побільше. У 2019-му міські посадовці піднімати зарплату педагогам не планують. Окрім премій, матеріальної допомоги освітяни отримуватимуть лише 10% до ставки. Артем Антоненко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львів.
Збільшити зарплати та надати пільги малозабезпеченим пообіцяв французам Еммануель Макрон. Напередодні він виступив із телезверненням через масові протести в країні. За словами президента, із травня 2019-го мінімальна платня зросте щонайменше на 100 євро. А для пенсіонерів і тих, хто заробляє менше 2 тисяч, запровадять пільги. Окрім того, понаднормові робочі години оподатковувати не будуть. За підрахунками держсекретаря Франції Олів'є Дюссо, заходи Макрона обійдуться країні у щонайменше 8 мільярдів євро. Я теж несу за це відповідальність. Я дав вам привід вважати, що це не моя турбота і у мене інші пріоритети. Я також знаю, що образив декого своїми висловлюваннями. Хочу сказати вам сьогодні чітко. Якщо я боровся за те, щоб змінити політичну систему, звички, то це точно тому, що вірю у нашу країну і люблю її. Парламент Великої Британії проведе сьогодні екстрені дебати щодо Брекзиту через рішення Терези Мей відкласти голосування стосовно угоди про вихід країни з ЄС. Британська прем'єрка хоче ще раз переглянути питання кордону в Північної Ірландії. За її словами, якби голосування відбувалося згідно з розкладом, тобто сьогодні, то угода не отримала би належної підтримки. Більше тисячі експонатів вдалося врятувати із найстарішого бразильського музею, який згорів у вересні. Працівники кажуть, не сподівалися знайти у зруйнованій будівлі стільки вцілілих артефактів. Загалом у Національному музеї в Ріо-де-Жанейро було майже 20 мільйонів предметів різних епох та країн. Зокрема, зібрані за 200 років його існування колекції мінералів, скам'янілостей, мумій та індіанського посуду. Вогонь охопив будівлю 2 вересня. Звідки він поширився, поки що невідомо. Через брак фінансування музей був занедбаним і зайнявся дуже швидко. Ми знаємо, що вогонь завдав дуже багато шкоди, проте нам вдалося віднайти багато речей, яких навіть уже й не сподівалася побачити. Зараз ми маємо більше тисячі експонатів. Деякі знайшли партіями, деякі поодинці. Ми досі підраховуємо точну кількість. В Осло урочисто вручили Нобелівську премію миру. У будівлі мерії нагороду отримали правозахисниця з Іраку Надя Мурад та лікар з Демократичної Республіки Конго Деніс Муквеге. Нобелівський комітет назвав переможців іще 2 місяці тому. Їх удостоїли нагороди за боротьбу з сексуальним насильством під час військових конфліктів. У той же час у Стокгольмі вручали Нобелівські премії з медицини, фізики, хімії та економіки. 9 лауреатів зі США, Франції, Канади та Японії отримали золоті медалі та дипломи з рук короля Швеції Карла XVI. Туристичний бум у Віфлеємі. Тисячі мандрівників з усього світу приїздять у біблійне місто, яке християни вважають місцем народження Ісуса Христа. У Міністерстві туризму цей сезон називають рекордним. Готелі майже повністю заброньовані, у сувенірних крамничках ніде пройти. До найважливішої пам'ятки храму Різдва Христового довжелезні черги. Туристичний сектор переживає піднесення після кількох невдалих сезонів, зіпсованих терористичною загрозою. Нарешті сьогодні здійснилася одна з моїх мрій. Понад 10 років ми молилися, щоб дістатися сюди. Ми почуваємося благословенними, бо бачимо місце, де народився Ісус. Уперше так багато туристів відвідують Палестину. Це все завдяки зусиллям держави у співпраці з приватним сектором. Космічний зонд НАСА Voyager 2 увійшов у міжзоряний простір. Його запустили ще 1977 року. Вдруге в історії апарат, створений людиною, перетнув край сонячної системи, так званої геліосфери. Першим був Voyager 1. Він подолав цю межу 2012 року. Вчені сподіваються, що дані, які збере його наступник, допоможуть дізнатися більше про вплив Сонця так далеко від центру сонячної системи. Що цікаво, Voyager не перестає нас дивувати, тобто нам належить ще багато дізнатися. Не може такого бути, щоб другий Voyager показав нам те саме, що і перший. Ми бачимо відмінні процеси у циклічності сонячної активності. Фестиваль різдвяних див у польському Любліні раптово побільшало святих Миколаїв. Чим зайняті дідусі у передсвятковий період? Дізнайтеся від Ірини Іванової. Колона байкерів у червоних костюмах з бородами і в капелюхах мчить вулицями Любліна. Це яскравий десант везе свято маленьким пацієнтам педіатричної лікарні. Ми вже не перший рік влаштовуємо таку акцію. Точно не скажу, скільки. Здається, що дарунок від щирого серця, навіть якщо це якась незначна дурничка, буде втішним для дітей, особливо для хворих, які перебувають у лікарні. Фестиваль святих Миколаїв став уже традиційним для Любліна. Волонтери розважають малюків, роздають подарунки, влаштовують концертні програми, а ті охоче з ними фотографуються на згадку.
Коли лежиш у лікарні, іноді стає просто сумно. Але якщо хтось до тебе прийде, наприклад, Святий Миколай, це дуже приємно. Нам дають невеличкі дарунки. А ще приходили люди, одягнені в героїв «Зоряних воєн». І з ними можна було сфотографуватися. Це класно. Така терапія, на думку медиків, неабияк сприяє одужанню. Деякі хвороби минають без втручання лікарів, якщо у дітей хороший настрій. Традиційно під час фестивалю також відбувається хода святих Миколаїв вулицями міста. Десятки людей вбираються у святкові костюми і поважно йдуть за каретою, запряженою кіньми. Процесія завершується в центрі старого міста, де всі присутні співають хором обрядових пісень. Я дуже радий, що в нас у Любліні так багато святих Миколаїв, що так багато людей наділи митри як символ єдності та допомоги іншим людям. І які дбають про свої людські чесноти, це я вважаю найважливішим. І це те, про що Ісус запитає у нас на останньому суді. Фестиваль добра в Любліні триватиме упродовж усіх зимових свят до середини січня. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. До Дня Святого Миколая вже почали готуватися і в Миколаєві. Містяни згуртувалися і вирішили власними силами привітати першокласників. Майстерня Миколая працюватиме протягом найближчого тижня. За цей час там мають зібрати 2000 подарунків. От, Весі, зараз тобі передадуть великий кусок тканини синьої і будеш вирізати ангеликів. Оце буде твій друг обмальовувати їх. Майже 80 метрів фетру, 4 тисячі гудзиків та нескінченне бажання поділитися гарним настроєм. У майстерні Святого Миколая кипить робота над виготовленням святкових подарунків. Ці діти, які зараз вирізають янголів, спочатку роблять цільце і склеюють його з крилами, які зараз робимо ми. А потім ми додаємо ніжки і потім вже цю заготовку я прикрашаю. Синьо-жовтий янгол – символ добра і свята. Усіх їх виготовляють власноруч волонтери, а потім подарують 2000 першокласників Миколаєва. У майстерні працюють і студенти, і пенсіонери, і матусі з діточками. Сашко бере участь у подібній акції вперше. Переконаний, що робить добру справу, а ще гарно проводить час. Для мене це таке рідне свято, свято Святого Миколая, якщо така тавтологія, тому що мені подобається оцей приклад Миколая, який робив добро для всіх людей, і я хочу також наслідувати його прикладу. Майстерня працюватиме протягом найближчого тижня у вечірній час. Приєднатися до виготовлення подарунків може будь-хто. Організатори очікують, що до акції долучиться близько 400 волонтерів. Янголят та солодощі Святий Миколай роздаватиме малечі 19 грудня. Іванна Ілліна, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події вже опівдні, розкаже Ольга Торнер. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.